6 січня Василю Стусу міг би виповнитися 81 рік. Василь Стус – український поет, перекладач, прозаїк, літературознавець, правозахисник. Був одним із найактивніших представників українського культурного руху «шістдесятників». За власні переконання про необхідність збереження і розвитку української культури зазнав репресій з боку радянської влади. Його творчість заборонили, а самого поета засудили до тривалого перебування у концтаборах. Його смерть у концтаборі, що у Пермському краї, ще й досі викликає чимало дискусій. Спочатку Стуса поховали на табірному цвинтарі. У листопаді 1989-го, завдяки клопотанням рідних і однодумців, разом із побратимами Юрієм Литвином і Олексою Тихим, які також загинули у таборі селища Кучино, поета перепоховали у Києві на Байковому кладовищі. 1991 року Василя Стуса посмертно відзначили державною премією імені Тараса Шевченка за збірку поезій «Дорога болю». 26 листопада 2005 року йому посмертно присвоїли звання «Герой України» і нагородили орденом держави. То був чоловік, який говорив і писав за будь-яких обставин ясно, як перед Богом, і платив за це життям. Писав про нього ще один великий українець, публіцист і правозахисник Євген Сверстюк.